Як ви ставитесь до того, що молодь виїздить працювати за кордон? Ну, добре. Чому? Тому що в Україні я не бачу сенсу заробляти, немає де. Але через це зменшується населення? Ну, це вина не наша. Вина наших правителів. Чому? Тому що немає робочих місць, немає достойної зарплати, ростуть тільки ціни. А прожити на 7 тисяч, прогодувати сім'ю нереально. Негативно. Чому? Тому треба працювати в Черкасах і шукати тут міста. Є робочі міста, просто молоді у нас лінується і шукає на легших шляхів, виїжджає. А я вважаю, що на Черкасах є де працювати. Потрібно просто мій мозок свій включити і залишаємося на Україні. Мабуть, добре, що може виїхати, але погано, що їй доводиться виїжджати. Ось так. Чому? Чому? Ну, коли люди самі щось обирають там за кордоном, щось їм цікаво, то це добре. Коли їх обставини вимушують їхати за кордон, є погано. Так думаю. Ну, негативно. Чому? Ну, не платять багато грошей нам, там, дітям нашим. Як ви ставитесь до того, що молодь поїздить працювати за кордон? Ну, нормально. Чому? Ну, у нас немає де заробити таких коштів, а за границею є. Але через це зменшується населення країни. Ну, а що зробити, як немає людям за що жити? То приходиться виїздити за кордон. Ну, значить, у нас вже Україна йде до краху. Якщо всі виїжджають, навіть вчитися нема кому в наших університетах. Всі їдуть і вже отримують європейську освіту. Це погано, печально. Дуже погано. Треба створювати робочі місця тут, в Україні, розвивати нашу державу, тому що ми піднімаємо економіку інших країн. Необхідно піднімати наше власне виробництво і нашу економіку. Ну, кожен бажає робити те, що хоче, тим більше молодь стремилась до цього. Вони ж хотіли в Євросоюз, хотіли їздити. Може, побачать як, але хочу, щоб тут знаходили роботу. Є у нас робота і можна тут працювати. Повинні тут працювати підприємства, тоді вони не будуть виїжджати. З одної сторони, сталося положительно. Почему? Как бы люди едут, зарабатывают деньги, а с другой стороны, у нас отсутствует всякая работа. То есть, если есть работа, то она низкооплачиваемая. Поэтому надо создавать здесь рабочие места. А у нас, наших, к сожалению, наши родственники, правительства не создают. Единственное, не берут кредит МВФ, а рабочие места не создают. Заводы стоят, фабрики стоят, ну и так далее, и так далее, и так далее. Нормально. Очень хорошо. Очень. Потому что сами ездили уже. На жаль, в Україні, в Черкасах немає що робити, зарплати. Всі ці умови призводять до того, що молодь виїжджає за кордон. Кращі умови життя, більша заробітна плата, інший рівень життя. Але через це зменшується населення країни? Зменшується, але це вже, мабуть, до нашої держави, до нашого правительства треба питання задавати. Вони мають робити щось для того, щоб молодь залишалася тут. Як ви ставитесь до того, що молодь виїздить працювати за кордон? Я погано до цього ставлюсь. Чому? Чому? Тому що хочеться, щоб в нашій Україні, в наших городах працювала молодь, розвивали нашу промисловість. Ну, на жаль, ви бачите, що цього у нас не відбувається. Дуже жаль. Хочеться, щоб у нас гарні були міста, люди тут залишались, молоді, сім'ї. Отак мені хочеться. Хочеться, щоб наші міста були схожі на європейські. Нормально ставлюсь. Чому? Ну, тому що тут погана оплата для них. А там можуть заробити якусь копійку, приїхати, відкрити тут бізнес. А тут він не заробить на свій бізнес. Але через це зменшується населення країни? Ну, нічого, він вернеться і тут поможе нашій економіці.